Росія явила світові справжнє обличчя агресора і нарешті відкинула свою псевдодемократичну маску. Руїни українських міст внаслідок ракетних та артилерійських обстрілів нагадують те, що зробили російські війська у 90-х із Грозним, столицею Чеченської республіки. Місто із майже півмільйонним населенням було стерте з лиця землі. Загинули і пропали десятки тисяч людей. Чечня не з чуток знає, що таке братня Росія, а слова її тодішнього лідера Джохара Дудаєва про ідеологію окупантів сьогодні стали пророчими. Чечня – это только предлог, а по сути это суть российского народа, больного русизмом, человека, ненавистнической идеологией. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбіцій. А амбіції в окупантів імперські. Тож, коли Союз розпався, комуністичні ідеї вивітрились, а держави проголосили незалежність, Росія конче потребувала нової ідеології для відродження авторитарного правління. Якщо озирнутися, бодай, на 30 років назад, то вимальовується досить таки чітка картина. Територія РФ росла за рахунок військової агресії та поневолення сусідів. Причому Росія постійно повторює, наче мантру, вона миротворець. Так і з'явився «Русський мір» – оновлена версія фашизму. Ми хочемо, щоб на всій території України, в тому числі і на Донбасі, був мир і процвітання. А зачем нам такой мир, если там не будет России? На відміну від Гітлера чи Муссоліні, у царині ідеології Путін велосипед не вигадував, а скористався вже готовими лекалами. Образ національного героя зліпили політтехнологи, а росіян закохали у нього кишенькові медіа. За що люблю Путіна? За те, що він приймає доволі правильні рішення і підходить до цього жорстко. Чтобы уничтожили всех этих националистов, нормальная страна была. И мы будем бить, долбить. Росія наділила себе, як заведено у фашистів, правом карати та знищувати нації, визначати, хто має право на існування, а хто повинен горіти у полум'ї їх ураганів та сонцепьоків. Це рашизм. Знаєте, слово нове, а вчинки такі самі, які були 80 років тому. Рашизм – цей термін став синонімом звірств окупантів в Україні. І якщо його ознаки історія ще не до кінця проаналізувала, довести фашистську сутність РФ не так вже і важко. Популярну інструкцію розробив Умберто Еко. Італійський філософ сформував 14 ознак, наявність хоча б половини з яких свідчить про фашистський режим у державі. Розберемо. Легітимність для ухвалення рішень російські чиновники часто черпають з фрази «бо ж єди воєвалі». Кому і навіщо потрібні ці рішення, не згадують. Але ж в цьому і суть – тяжіти обов'язком перед попередніми поколіннями. 22 іюня 41-го нацисти віроломно напали на Совєтський Союз. Використання літери Z, між іншим, теж данина традиції, бо ж якщо Гітлер мав свастику, то чому рашисти повинні бути без свого знаку? От наш ответ на санкції американцям. Ми не боїмося вас. Це відео без слів демонструє, як росіян вороже налаштовують до технічного прогресу. Буде випускатися «Москвич». Хочу підчеркнути, що це не просто буде «Москвич», це «Москвич» на електродвигателі. Ще одна ознака фашизму – традиційний російський інститут «Вороги народу» або «Іноагенти». Діє за принципом «хто не з нами, той проти нас». Ну чому звання «Іноагента»? Присваивается лучшим людям профессии. Лучшим!
А щоб гасити роздратованість суспільства від внутрішніх проблем, Кремль розповідає своєму електорату про тотального зовнішнього ворога. Очолює цей рейтинг США. Де Росія – єдинственна країна в світі, яка реально способна превратити США в радіоактивний пепел. До потужних ворогів віднесли й Україну, тоді як не взяли Київ за два дні. Приклад перевзування демонструє пропагандист Соловйов. Спочатку заявляє. Зараз один раз бровь піднімемо, і Україна пойме все. І вже за місяць твердить інше. Ні о якому швидкому рішенні і речі не йде, тому що протистоїть армія вторая в Європі після нашої, яку 8 років готували. Героїчна смерть за батьківщину цінується більше, ніж саме життя. Ще з дитсадків маленьких росіян виховують у воєнному дусі. Дітей перевдягають у форму, а солдатів роблять кумирами. Народ Росії мудрий, чесний, віками доблесть доказав. В суворих битвах побідитель, дух волю силу показав. Задовго до війни в Україні із Путіна почали ліпити образ альфа-самця – жорсткого та вимогливого. Бо ж страх та покора – це теж запорука успішного фашистського режиму. Кремлівські посіпаки чи не щодня вигадують нову термінологію, аби зм'якшити меседжі. Так, війну в Україні назвали спецоперацією, вибухи у Білгороді – хлопками, а авіатрощу – жорсткою посадкою. Ця ідеологія перетворює нинішню війну у геноцид. Спонукає росіян знищувати не лише військові об'єкти, а й лікарні, музеї, школи. Не стоїть себе успокаювати, що москалі остановиться. Москалі може тільки остановити. Український солдат, український хлопець, должен знати, він бореться в першу чергу за себе, за свою сім'ю, за правом существувати на цій землі. Карина Вакарєва, Василь Миновщиков, Геннадій Нікієнко. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».